And now I have the great pleasure to call on stage an honor guest from Ukraine. Thank you for being here. An honor guest from Ukraine who is here in person. Please welcome Mr. Denis Shmyhal, Prime Minister of Ukraine. Thank you for being here. Thank you. Високоповажний пане президенте Швейцарської конфедерації, високоповажна пані президентка Європейської комісії, шановні прем'єр-міністри, пане Фіала, пані Шимоніте, шановні президенти, прем'єр-міністри, міністри, високоповажні гості. Ще півроку тому ми активно планували п'яту ювілейну, це ювілейна конференція реформ у Лугано. І ми всі цього дуже хотіли, і для нас усіх було би краще, якби ця конференція залишалась конференцією реформ. Але ж, на жаль, сталося інакше. У нас в країні війна, щоденні повітряні тривоги, загиблі жінки і діти, зруйновані домівки, дороги, мости, долі. Кожен із нас хотів би сьогодні говорити про звичайні речі, зростання добробуту, посилення ринкової економіки, зміцнення стійкості суспільства. Але ми будемо говорити про надзвичайне, надзвичайну мужність українців, надзвичайні виклики, надзвичайну та неймовірну підтримку України всіма цивілізованими країнами світу від Атлантики до Тихого океану. І як це не дивно, про надзвичайні можливості для України, для Європи, для світу, для кожного з нас. Ці можливості – це те, що нас об'єднує. Одна видатна людина сказала: єдність – ось запорука перемоги у війні або мирі все одно. Нас усіх об'єднує прагнення спокійно та мирно жити, прагнення, щоб ніколи знов. Бажання мати дім, бути поряд з рідними, надія, що світ наших дітей буде краще за наше сьогодення. Сьогодні ми об'єднані в нашому захисті, завтра – в нашій відбудові. Ні, реформи нікуди не зникли з нашого життя. Більше того, певною мірою саме завдяки реформам я сьогодні тут, у Лугано, певною мірою завдяки змінам, які Україна і ми всі разом впроваджували всі ці роки, Київ не пав, низка регіонів звільнена від окупантів, за 130 днів війни Росія не досягла жодної своєї мети. Реформа децентралізації, незалежне місцеве самоврядування дозволили на місцях неймовірно відстоювати кожне місто, кожну громаду. Європейські прагнення дозволили в найжахливіший день 24 лютого цього року від'єднатися від російської енергетичної системи та швидко інтегруватись в НТСОІ, в європейську систему. Реформа банківського сектору дозволила нам зберегти фінансову стабільність. Діджиталізація стала основою спроможності влади та контрольованості ситуації. І врешті-решт, всі кроки, всі реформи, які були здійснені протягом останніх років, дозволили нам із гордістю говорити: Україна – кандидат у члени Євросоюзу. Але час рухатись далі. Сьогодні ми будемо говорити про план відновлення та платформу відновлення України. Будемо обговорювати 24 томи напрацювань Національної ради відновлення України, яка була створена за лідерства нашого президента Володимира Зеленського. Будемо дискутувати щодо векторів відбудови України. Ми вже зробили надзвичайну роботу. За 6 тижнів понад 3 тисячі українських та міжнародних експертів, посадовців, парламентарів напрацювали тисячі сторінок свого бачення, яку країну ми будуємо і, головне, як ми будемо відновлювати нашу країну. Ми дивились як на успішні кейси, так і на невдачі. Чому в одних вийшло, а в інших – ні? Чи можна скопіювати попередній досвід, які були головні фактори успіху? Ми точно розуміємо, що план відновлення і дорожня карта цього відновлення мають бути готові ще до завершення цієї війни. Звичайно, що цей план може бути скоригований залежно від різних обставин, але його каркас, основа має бути готовий. І ми точно знаємо, що за успішними кейсами відновлення завжди стоять партнери або міжнародні коаліції, які допомагають у такому відновленні. Тому сьогодні ми презентуємо проект нашого плану відбудови саме тут, у Лугано.
Нам важливо об'єднати друзів України в усьому світі та сформувати коаліцію відновлення України. Нам важливо показати іноземним урядам, компаніям, що Україна має дуже чітку візію того, як нам стати успішними, стати членом ЄС та здійснити українське економічне диво. План відновлення України розділений на три ключові етапи. Перший – це відновлювати тут і зараз те, що можливо і що є критичним для життя людей. У звільненому Чернігові немає води, треба тут і зараз ремонтувати водогон. На Київщині не можна дістатись до тих чи інших сіл, треба тут і зараз будувати тимчасові мости і переправи. Ця робота вже йде, ми її зараз фінансуємо коштами з бюджету України. Друга частина – це fast recovery. Кількість зруйнованих об'єктів, навіть базової інфраструктури, величезна. Одразу після завершення воєнних дій та перемоги України потрібно буде реалізувати тисячі проєктів відбудови. Відремонтувати школи, лікарні, збудувати тимчасове житло, повернути життя в зруйновані міста і громади. Третій етап цього плану – це довгострокова трансформація. Вона стосується всіх сфер, починаючи від освіти, медицини і завершуючи зеленим переходом та новим військово-промисловим комплексом. Люди, економіка, інфраструктура – ось три основи відновлення України. Ми дуже системно підходимо до підготовки кожного з цих етапів. Оцінка збитків, технічні проекти відновлення кожного конкретного об'єкта, нормативні питання, ресурсна база під це відновлення. Вже зараз ми формуємо електронну мапу України, де фіксуємо всі збитки, завдані війною. Ця мапа постійно оновлюється, збитки фіксуються та верифікуються одразу з декількох сторін. Завдяки розвиненим цифровим інструментам уряду та веб-додатку «Дія» кожен громадянин України може подати інформацію про своє зруйноване житло. Близько 250 тисяч заяв уже в базах. Далі органи місцевої влади верифіковують ці дані, а також доповнюють базу інформацією про зруйновані та пошкоджені об'єкти соціальної та критичної інфраструктури – школи, лікарні, дитячі садочки, котельні, адміністративні будівлі – все вноситься в електронні реєстри. Паралельно з цим Офіс президента України, наша команда в уряді, а також наші партнери з Київської школи економіки за міжнародними стандартами проводять роботу з оцінки загальних збитків нашої держави. Сьогодні прямі інфраструктурні збитки України складають понад 100 мільярдів доларів. Зруйновано або пошкоджено понад 1200 освітніх закладів, більше 200 лікарень, тисячі кілометрів газопроводів, водопроводів та електромереж, доріг та залізничних колій. І кожен об'єкт ми рахуємо, під кожен об'єкт буде проєкт відбудови. Карта зруйнованих об'єктів та завданих збитків дозволяє нам формувати ту системність, про яку я говорив. Два ключові підходи до такого відновлення – регіональний і параметричний. Що таке регіональний підхід? Це коли нашим міжнародним партнерам, він був запропонований президентом України, він полягає в регіональній відповідальності друзів України за відновлення окремих регіонів. Як я вже казав, наш принцип – об'єднані в боротьбі, об'єднані у відбудові. Партнери так само отримують доступ і побачать карту руйнувань. На основі цієї карти вони спільно з урядом, експертами та місцевою владою будуть готувати технічні проекти відбудови та трансформації регіонів. Мова йде не просто про виділення коштів на зруйновану школу чи розбиту дорогу. Мова йде про те, що партнери можуть принести свій унікальний досвід та розуміння, як збудувати якісно нове середовище, як сформувати новий міський простір, як побудувати нові об'єкти за найкращими стандартами. Ця синергія дозволить забезпечити трансформацію регіонів, і «Build Back Better» – це зрозуміла і чітка мета, яку ми сформулювали під цей принцип регіонального відновлення всі разом. Другий аспект – параметричний, це галузевий принцип. Наприклад, коли ми будемо проводити велику кампанію енергоефективності чи будівництва нового житла, то ці компанії будуть будуватись на європейських параметрах. По-перше, це означатиме нову якість відновлення. По-друге, це означатиме зрозумілі правила гри для приватних інвесторів, яких ми хочемо залучити в ці проекти. По-третє, це буде означати подальшу інтеграцію України в Європейський Союз. У нас вже працює 24 робочі групи, фактично під кожну галузь.
Ці групи – це візіонери, аналітики, економісти, бюрократи. Ми хочемо виписати всі плани настільки детально, наскільки це можливо в наших умовах. Під час розробки проєкту нашого плану ми вже провели тисячі годин таких дискусій. Так була сформована відповідна структура української платформи відновлення, об'єднані в захисті, об'єднані у відновленні. Платформа відновлення, яку ми пропонуємо створити, буде складатись з декількох рівнів. Перший – це high-level рівень, де будуть представлені лідери держав, це буде борд, який визначатиме стратегічні напрями та візію. Другий рівень – це спільна координаційна група, яка буде складатись з керівників виконавчої влади та decision-makerів з України, США, ЄС, Британії, Польщі, інших країн-партнерів, які сьогодні з нами. Третій рівень, це тематичні групи за галузевими напрямками. Я вже згадував, що сьогодні це 24 групи Національної ради відновлення України. Сьогодні і в майбутньому запрошуємо приєднатись до цих груп усіх, хто має досвід та бажання зробити Україну кращою. Наша команда пропонує створити декілька офісів відновлення України, аби одночасно вести максимально ефективну, скоординовану роботу. Головні офіси, партнери з цим погоджуються, очевидно, має бути в Києві. Філії цього офісу будуть в Брюсселі, Вашингтоні, Лондоні, в інших містах, де партнери забажають створити такі офіси. Весь проєкт плану відбудови писався на основі низки ключових принципів, таких собі наскрізних векторів, дотримання яких дозволить нам ефективно змінювати і відбудовувати країну. Зокрема, це максимально можлива безпека для людей та бізнесу. Відновлення краще, ніж було. Build back better principle. Наша мета не просто відновити скло і бетон, а збудувати нову країну. Євроінтеграція та відповідність критеріям кандидатства, а в найближчому майбутньому, я впевнений, і членство в Європейському Союзі. Верховенство права, rule of law, прозорість і підвітність у відновленні, відбудова України з максимальним залученням зелених технологій, діджитал-інструменти під час відновлення та загальна діджиталізація, залучення приватного капіталу до процесу відбудови. Дуже важливий меседж, який я хочу зафіксувати сьогодні, стосується прозорості, відкритості та підзвітності. Ми долучаємо до процесу всіх міжнародних партнерів для того, аби показати, що кошти, виділені на відновлення, використовуються максимально ефективно, чесно і справедливо. Вже зараз частина цих коштів, які міжнародні партнери надають Україні, проходять через трастовий фонд Світового банку та адміністративний рахунок МВФ. Це дозволяє підвищити рівень підзвітності і показати, як саме використовуються ці кошти, кому йдуть і як вони допомагають Україні та простим українцям. Ми ініціюємо створення advisory group, куди увійдуть європейські політики, американські та європейські економісти зі світовими іменами. Це професіонали, які допоможуть не лише сформувати стратегію, але й продемонструвати наш рівень відкритості. Саме про такий рівень порад сьогодні говорила пані президентка Єврокомісії в майбутньому для конференції і продовження нашої якісної наукової роботи. Last but not least. Хто має заплатити за план відновлення, який вже зараз оцінюється в 750 мільярдів доларів? Ми вважаємо, що ключовим джерелом відновлення мають бути конфісковані активи Росії та російських олігархів. Російська влада розв'язала цю криваву війну, вони спричинили ці масштабні руйнування і вони мають понести за це відповідальність. Заморожені активи Росії, за різними оцінками, складають від 300 до 500 мільярдів доларів. Частина країн вже почали процеси не просто заморожування, але і конфіскації цих активів. Вдячні Німеччині за перші кроки, вдячні Канаді та США за підготовку національних законодавств. Впевнений, що всі країни-партнери долучаться до цього процесу і забезпечать цю справедливість. Друге джерело відновлення – це гранти та пільгові кредити міжнародних фінансових організацій та країн-партнерів. Третє чи четверте джерело – це інвестиції приватного сектору, а також позабюджетні внески приватних осіб та корпорацій. В Україні дуже ефективно запрацювала платформа United24. Ми вдячні всім, хто долучався, і закликаємо не зупинятися в цій підтримці. П'яте джерело відновлення – це, власне, кошти бюджету України. Всі ці озвучені параметри, ресурси, підходи та принципи вже прописані у драфті нашого плану. Сотні сторінок, тисячі годин підготовки. Сьогодні ми даємо старт великій дискусії про план відновлення України. Дякую за постійну підтримку нашої держави всім вам, нашим партнерам.
вашим країнам. Дякую за сьогоднішній захід, яким ми розпочинаємо обговорення плану відновлення України. Україна безумовно переможе, і ми все відбудуємо, адже ми об'єднані в захисті, і ми будемо об'єднані у відбудові. Дякую вам, шановні друзі, колеги, пані і панове. Дякую.